Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на п'ятницю, 22 вересня. Отже, на території Буковини 22 вересня хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень дощ, місцями грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, вранці та вдень пориви 15-20. Температура повітря вночі коливатиметься від 8 до 13 градусів тепла, денна температура становитиме 13-18 градусів із позначкою «плюс». У Чернівцях 22 вересня хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, вдень також дощ. Температура вночі становитиме 11-13 градусів тепла, денна температура плюс 15, плюс 17. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2003 році – плюс 28, а мінімальна – у 1952 – плюс 1. Час сходу сонця 22 вересня – 7 година 3 хвилини, а заходу – 19.14. Тривалість світлового дня – 12 годин 11 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». 22 вересня з іменинами привітайте Анну, Іосифа та Микиту. А ще 22 вересня – День партизанської слави України, Всесвітній день без автомобілів і День осіннього рівнодення. Вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Вересня – третій день у календарі за місяцем. Сприятливий час для початку будь-яких справ. Зорі будуть поблажливі і до тих, хто покладатиметься у вирішенні питань на інтуїцію. Це також період пізнання свого внутрішнього «я» та пошук свого призначення. Не потрібно боятися змін. Якщо ви добре усвідомлюєте те, що відбувається, всі події підуть вам лише на користь. 1 годину це вся інформація про погоду, а ми зустрінемось на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!